Наймолодшому з миколаївських суднобудівних заводів 65 років. Але святкових реляцій, концертів та салютів не буде. Завод «Океан», в тому числі завдяки старанням українських правоохоронних органів, намагаються законсервувати з його проблемами. Арешт, накладений Печерським судом на майно «Океану», став додатковою перешкодою для потенційних інвесторів, котрі і так не надто охоче йдуть в Україну. А особлива іронія в тому, що доглядати українське підприємство поставили представника російського власника, того, хто і довів завод до банкрутства. Завод офіційно почав свою діяльність 1951 року. Цікаво, що кілька суден, побудованих на океані ще на початку 50-х, досі служать. Ще цікавіше, що служать вони у складі Військово-морських сил Російської Федерації. Теж своєрідна іронія долі. Адже саме північно-східний сусід, тепер зрозуміло майже всім, постарався, аби знищити це підприємство, як і багато інших. Спробуємо пройти по основних етапах історії заводу. З радянських часів, коли суднобудування було однією з найважливіших підгалузей, «Океан» працював стабільно, ставив виробничі рекорди, завдяки, в тому числі, унікальному сухому доку. Тут можна будувати судно водотонажністю до 130 тисяч тонн. Подібний док пізніше з'явився лише в Керчі. Занепад 90-х років не оминув нікого. Фінансування з бюджету вже нема, приватних замовлень ще нема. І хоч якою нездоланною видавалася криза, завод із нею впорався. 2000 року підприємство купив всесвітньо відомий голландський інвестор Дамен. За кілька років «Океан» стає лідером вітчизняного суднобудування. Damen Shipyards Ocean is the largest shipyard within the Damen Group as far as capacity. Damen Shipyards Ocean має найпотужніший потенціал з усіх підприємств групи Damen. І якщо ми зможемо, а я певен, зможемо розвинути ці потужності, то Океан стане однією з найважливіших компаній в групі. Раніше ми будували судна лише в Голландії. Коли розмістили замовлення тут, складністю стала відстань. Але насправді це була єдина проблема порівняно з Голландією. Ми замовили будівництво наших суден саме на океані, тому що тут найвища якість сталевих робіт. Йдеться про якість корпусу. Вам виповнилося 55 років, але якщо навіть згадати, що ви встигли зробити за останні 6 років, ми побачимо, що на океан приходить все більше замовлень. І океан добре відомий у світі завдяки високій якості вашої продукції. Я селаю і тому судну Миколан Славо 7 футов под килем. На жаль, 2006 року голландці продали контрольний пакет акцій «Океану» норвезькій компанії Aker Yards, котра в свою чергу з наближенням світової кризи 2008 року продала завод росіянам. Я хотів би, щоб ви не хвилювалися, щоб какие-то слухи, которые будут у вас тут ходить, они вас не беспокоили. Главное, что хотели бы сделать мы, насытить дверь заказами. Скрывать не буду, мы хотели бы на этом заработать. Без вас мы этого сделать не сможем. Поэтому, загрузив ее заказами и получив ваш добросовестный труд, я думаю, мы эту задачу решим. Нам бы очень хотелось, чтобы вы жили с нами лучше, чем жили до нас. Ще пару років підприємство жило за рахунок вже існуючих замовлень. Потім побудували серію суден для Нібулона. І все. Обіцянки росіян обіцянками і залишились. До речі, Андрія Бурлакова, котрий опинився в центрі корупційних та олігархічних розбірок, 2011 року вбили в Москві. Його ділового партнера Анну Еткіну поранили. І ось що вона говорила про міждержавні бізнес-стосунки буквально пару років тому. Еще раз я призываю славных николаевцев, украинцев, пожалуйста, не наступайте на те грабли, на которые наступила когда-то я. Наступают очень многие люди, а именно до тех пор, пока во главе этого предприятия будут стоять русские, ничего хорошего от них вы не дождетесь. Але ж танці на граблях – наша традиційна розвага. Цього року зажевріло світло в кінці тунелю для заводу «Океан». Був створений комітет кредиторів. 6 вересня визначили організацію для проведення торгів з продажу підприємства єдиним майновим комплексом зі збереженням профілю. А як інакше віднайти кошти для погашення боргів із зарплати?
Це вже, між іншим, понад 90 мільйонів гривень та інших заборгованостей. 6 вересня ліквідатор визначає торгуючу організацію, а 9-го Печерський районний суд нашої славної столиці передає майно заводу на відповідальне зберігання людині, яка фактично 5 років не була на підприємстві та мала відношення до нього лише завдяки назві своєї фірми ТОВ «Океан Судноремонт». Минулого тижня Леонід Шуміло разом з незмінним головою профкому заводу Анатолієм Нємовим взяли участь у прес-конференції. Головною метою Леоніда Шуміло, мабуть, було повідомити, що жодного відношення до російського «Газпрому», до рейдерського захоплення океану він не має. Воно би нічого, але ж на прес-конференції якимось чином опинилися журналісти. Його запитують, які перспективи заводу, як відновити виробництво. Він каже, це не моя справа, я лише виконую рішення суду, буду зберігати майно. Запитують, як суд міг прийняти таке рішення, якщо закон забороняє будь-які дії з майном в процесі ліквідації повз призначеного судом ліквідатора, тобто Ірину Сербін. Леонід Шуміло каже, я виконую рішення суду. Запитують, майно заводу вам передала арбітражний керуючий? Єдина, нагадає, особа, котра має право вирішувати майнові та інші питання під час процедури ліквідації. Ні, каже призначений Печерським судом зберігач, не передавала. А хто ж тоді, виникає у всіх запитання, зможе порівняти обсяги наявного майна станом на сьогодні з тим, що там буде, скажімо, через тиждень, а через місяць, якщо господарюватиме такий визнаний фахівець? Шакул Олег Петрович, строїтель, працюю почти 20 лет на заводе «Океан». Мы в интернете увидели решение Печерского суда города Киева, но это возвращение на наш завод с 2011 года. Человек, которого мы абсолютно, ну, хорошо знаем, это Шумило. Вот, он был здесь директором завода, и о нем отзывы, ну, мы даже не знаем, как его по имени-отчеству, честно говоря. Это, когда он руководил заводом, это человек очень далекий от судостроения. Вот, начались задержки зарплаты, по электроэнергии и газу мы не рассчитывались, ну, с поставщиками. Трехдневный рабочий день у нас начался. И сейчас этого человека опять вернуть на завод, чтобы он, ну, уничтожал завод дальше. И знов до прес-конференции запитують у Леоніда Шуміло. Втім, це, мабуть, найцікавіше. Варто послухати. Степан Крьоко, «Українські новини». Леонід Михайлович, є інформація про те, що ви в 2013 році були уповноваженим представником компанії Zonal Operations Limited, котру пов'язують з Юсупою, членом ради директорів «Газпрому». Ну, по-перше, поза НЕЛ, ну, наприклад, я не можу прокоментувати, тому що я від вас чую, що я був представником за НЕЛ. Тому що коментувати тут немає що. Зона. Ну, Zonal, Zonal, да. Не візьмуся стверджувати однозначно, що ця людина говорить неправду, може, забув. Хоча менше 3 років тому він сам демонстрував цей документ. 109-2013 року, зберігаційних паперів, от офіційно, от вона, 98-7, можете теж засняти. От це, от це ж акціонер, от іменно 98. Спасибо. Которая здесь вот находится в этой выписке. Выписка задана официальным органом государственным, где написано вот конкретно, сколько вот этот акционер, каким владеет, с каким количеством акций. Это 98 с лишним процентов, который является, ну, практически кворумом. Это доверенность на что? На представление интересов? Это на представление интересов акционера. Голова комітету кредиторів ПАТ МСЗ «Океан» Ігор Волошин назвав події останнього часу вдалою операцією російського ФСБ зі знищення українського суднобудування. Але ж це не привід услухатися рішення Печерського районного суду міста Києва, мабуть, найоб'єктивнішого суду нашої правової держави. Створюємо сприятливий бізнес-клімат разом. Представники міської влади продовжують запрошувати миколаївських бізнесменів на відкриту зустріч. Днями обговорили основні проблеми, що заважають розвитку промислових підприємств. З подробицями Катерина Лисюк. Оновлений план дерегуляції на 2016-2017 роки, що був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів та почав діяти з 23 вересня, містить понад 120 пунктів. Переважна більшість з них є результатами громадських обговорень влади з представниками бізнесу, фаховими та громадськими організаціями.
Миколаївська влада також запросила місцевих бізнесменів до діалогу. Адже головна мета таких зустрічей – виокремити найгостріші проблеми, які найбільше заважають розвитку бізнесу, та створити сприятливий бізнес-клімат. Ми вас приглашаємо активно участвовать в обсуждении этих документов, внесении предложений своих, чтобы мы могли все это скомпоновать и отправить на правительственный уровень, чтобы были учтены ваши интересы, чтобы вы легче и нормально вели свой бизнес, чтобы государство не мешало вам вести, а только помогало. Миколаївська бізнес-спільнота була умовно поділена на галузеві майданчики. На цю вже другу зустріч були запрошені представники промислової галузі. Як пояснили чиновники, такі профільні зустрічі стануть платформою для створення галузевих рад, що працюватимуть законно і на постійній основі при виконавчих органах влади. Рішення приймати вам. Якщо ви вважаєте, що вам необхідний такий орган, і ви хотіли б на постійній основі приймати участь в дерегуляції, в внесенні змін в нормативні акти, повторюсь, городского совета исполкома на областном уровне и, соответственно, национальное законодательство, тогда имеет смысл этим механизмом воспользоваться. Та це попереду, а поки тут на зустрічі обговорили основні проблеми, що на даний час турбують миколаївських промисловців. Однією з них є земля, а саме оформлення паперів на аренду ділянок під виробництво чи отримання документації на продовження вже існуючої аренди землі. У нас не тільки виділення землі не існує, у нас на сегодняшний момент мы полтора года продлеваем договор аренды действующий. О каком выделении земли может быть речь идти, если мы даже не можем продлить аренду земли? Это вообще нонсенс. Другою головною проблемою, що потребує термінового вирішення, промисловці назвали колосальний відтік кадрів за кордон на заробітки. Бізнесмени запевняють, робота у місті є. Та більша частина працездатного населення, що залишилась, стоїть у центрах зайнятості і взагалі не має бажання йти працювати. Всі, хто приходить, ну, як ж нам положено, треба ж об'явити вакансію, так і так далі, є определений порядок дій. Всі приходять тільки ради одного – пишіть відказ. Чому ми не підійшли, ми вам там ще чогось і так далі. Ніхто не хоче роботи, тому що можна отримати гроші, не працюючи. Крайне вигідно стояти на місці. То есть работодатели знают, они знают, что крайне выгодно стоять сейчас на бирже. Так или нет? Так. Эти деньги, которые выделяются на бирже, всем очень нравятся. И никто не спешит устраиваться на основное место работы. Так или нет, работодатели? Да, так. Да. Також обговорили питання на ефективності системи Прозоро для малого та середнього бізнесу. Як виявилося, проблем у бізнеса багато. Тому всі питання, що обговорювались, будуть внесені до нормативних актів та відправлені у вищі інстанції, аби спільними зусиллями створити сприятливий бізнес-клімат та допомогти малому та середньому бізнесу розвиватися.